Зіркою світового масштабу Арнольда Шварценеггера зробив пригодницький фільм «Конан Варвар», який вийшов на великі екрани у 82-му році. І хоча думки кінокритиків щодо стрічки розділились, вона стала беззаперечним хітом прокату, заробивши 100 мільйонів доларів. Неймовірний результат на той час. Двома роками пізніше відбувся реліз сиквела під назвою «Конан Руйнівник». Показники другого фільму були значно скромніші, але виконавець головної ролі Арнольд Шварценеггер уже розпочав своє тріумфальне сходження до світового визнання. Попри те, що відтоді минуло 30 років, актор не забув свого зіркового проєкту і спробує віддати йому належне. Днями під час рекламного туру своєї автобіографії «Залізний Арні» підтвердив плани зняти ремейк «Конана Варвара». Більш того, 65-річний актор буде задіяний в одній з ролей. Шварценеггер пообіцяв розпочати роботу, щойно він відзніметься у своєму наступному фільмі «10». Він також сподівається долучити до проєкту Джона Міліуса, одного зі сценаристів оригінальної картини. За словами Арні, створення ремейку неодноразово обговорювалось, адже цей фільм має велике значення для актора. Хто саме очолить знімальний процес, на сьогодні невідомо. До речі, презентуючи свій біографічний твір «Згадати все», колишній губернатор зазначив, що акторство – це його справжня пристрасть, і зарплатня у актора значно більше, ніж у політика. Лишається сподіватися, що своїй пристрасті він віддаватиметься так само шалено, як і раніше. Тим паче минулорічні спроби голівудських продюсерів реанімувати Конана Варвара зайвий раз довели, що знайти гідну заміну «Залізному Арні» неможливо. Нагадаємо, фантастична стрічка 2011 року із тріском провалилась у прокаті.